легке це діло – скейт. Але ж наскільки цікаво спостерігати за хлопцями та тими трюками, які вони роблять. Адже для них це не просто забавка, це стиль життя. І сьогодні я пропоную вам відкрити нове захоплююче заняття у рубриці «Твоє моє хобі». І з вами я, ведуча програми Юлія Яремчук. Скейтбординг – один з найзахоплюючих та екстремальних видів спорту, який полягає у катанні та виконанні різноманітних трюків на роликовій дошці. Він виник не так давно, проте одразу завоював прихильність серед молоді. Кажуть, що його придумали серфери, які не знали, чим себе зайняти, коли на океані не було хвиль. Сучасна молодь має можливість освоювати різноманітні трюки завдяки безлічі каналів на Ютубі, які викладають професіонали з різних країн світу. Хоча, звичайно, не обійдеться без падінь, невдач та синяків, але хто сказав, що буде легко? У скейтбордингу важливо навчитися робити основоположний трюк Олі – застрибувати разом із скейтом на різноманітні перешкоди та бортики. Для того, аби навчитися цього, потрібно тиждень-два старанно тренуватися. Тут потрібна неабияка витримка. А деякі трюки хлопці вчаться робити роками. Уявляєте? Це було набагато цікавіше. Скейтбордисти з різних куточків нашого міста найчастіше збираються кататися коло пам'ятника Степана Бандери та у скейт-парках біля Порохової вежі та на вулиці Богдана Хмельницького. У таких місцях хлопці ніби просто не помічають оточуючих, забувають про свої проблеми і залишаються наодинці зі своїм найкращим другом – скейтом. І навіть погані погодні умови не завадять їм тренуватися. І справді так весело! Ху-ху! Тусуємося, пацани! Є! Ху-ху! Привіт, заборчик! Ні, давай ти сама будеш. Скейтбордисти у таких місцях ніби не... Ти трохи проїдь. Як тільки я прийшла на майданчик, почувала себе ніяково, адже зовсім не вміла триматися на дошці. Але мені одразу почали допомагати місцеві професіонали. Стало набагато легше. Хоча скейтбординг не настільки популярний, проте вже у 2020 році дебютує на Олімпійських іграх у Токіо. До речі, участь можуть брати як жінки, так і чоловіки. Можливо, і мені почати готуватися до змагань? Впевнена, що більшість з вас ще ніколи не каталися на скейті. І зараз просто чудова нагода спробувати щось новеньке. Тому беріть скейт в руки і мерщій на вулицю. Адже погодьтеся, велосипед і ролики під силу кожному, а скейт навряд чи. А з вами була програма «Твоє моє хобі» та я її ведуча Юлія Яремчук. Усім па-па!